Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Даниїл – велика Божа людина. Людина, яку могутню використовував Бог, яку Бог настановив та вповноважив бути його представником перед людиною на ім'я Новохудоноса Протягом кількох тижнів ми розмовляємо про сон, який мав новохудоноса, про те, як він забув цей сон, і схотів довідатися цей сон, щоб бути впевненим, що його тлумачення буде правильним. і ніхто з цих великих людей. Я використовую цей термін з іронією. Ніхто з цих так званих великих людей Вавилона, чаклунів, магістрів, астрономів, мудреців. Ніхто з цих людей не зміг розповісти на Вахудоносорові його сон. Минулого тижня ми побачили, що Даниїл молився. Він очікував, він уклонявся Богові. а потім прийшов перед царя і сказав йому. Які він мав сон. і Навуходоносор знав, мав підтвердження своєї своїй внутрішній істоті. Він знав, що Даниїл сказав усе правильно, І ось він збирається дати цареві тлумачення. на цьому ми й зосередимося на сьогоднішньому занятті. на тломаченні Даниїлом сну Навуходоносора. І знов таки, цей сон був даний цареві богом. Бог відкрив його Даниїлові, і тлумачення цього сну теж від Бога. Усе, що треба було знати, було від Бога. А Даниїл вірний, покірний, слухняний інструмент. Які Бог використовує для цього, ось і ви. Якщо ви мудрі, то схочете бути таким самим інструментом. можливо, вам і не треба буде промовляти перед царями, а можливо, і треба буде. Можливо, промовлятимете ви до простих, звичайних людей, сусідів, друзів, колег по роботі, мешканців вашого району. різниці немає. Ви будете для людей інструментом, таким, яким хоче Бог. Радійте радійтесь цього, клоняйтеся Богові за те, що ви така посудина. І яке ж тлумачення сну? Візьміть свої біблії, і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, другий розділ, і ми готові прочитати 37-й вірш. Даниїл, щойно, в попередньому вірші, сказав, що скаже значення сну, і каже в 37 вірші: Ти, царю, звертаючись до Новохудоносора, ти, царю, цар над царями, якому Небесний Бог дав царство. Отже, Перше, що каже Даниїл Цареві, тобі треба розуміти, ти маєш свою позицію, бо Бог дав її тобі. Бог дозволив тобі бути на ній. Усе це завдяки Богові. тобі необхідно визнавати цього Бога. І далі сказав: владу й міць та славу. І скрізь де мешкають людські сини, Польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Бог нагадує цареві про велику позицію, яку він посідає, на яку він помістив його або дозволив їй посісти. Даниїл каже новоходоносорові: у зв'язку з його сном, у якому він побачив Бована, він каже. Ти голова що з золота. Отже, ми довідались ось про що. Даниїл каже про золоту голову встановленого Боввана. Ти, вавилонський царю, це голова, 39-й вірш. А по тобі постане інше царство, нижче від тебе. Ми виявимо, як срібло нижче від золота, так і наступне царство нижче від вавилонського. Читаємо знову, «А по тобі постане інше царство, нижче від тебе, і царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. сороковий вірш. «А царство четверте буде сильне, як залізо. Отже, Даниїл каже: буде чотири царства. А чому він каже чотири? Зауважте, як за допомогою числа ми можемо підтримати тлумачення. кілька тижнів тому я казав вам, що число 4 – це глобальне число. Має на увазі всесвітні результати. і дивіться, що він каже в 40-му вірші. Верш 40 в сороковому вірші ми читаємо про четверте царство. Воно а царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче й розбиває все. Так воно і стовче, й розіб'є, як залізо, що все розбиває. І це царство, як і решта, теж буде зруйноване. Письмо каже нам, що це четверте царство, яке вийде з третього, правитиме всім світом, і буде дуже, дуже сильним. Воно стопче все, але наприкінці саме буде стоптане. Тобто всі ці царства дідуть кінця, і це не повинне нас дивувати, бо ми вже бачили, камінь, ударить цього Бована й розіб'є четверте царство. Ми знаємо, що стопи Бована були частиною з заліза, частиною з глини, бован перетворився на порох і віднесений вітром знову сороковий вірш. а царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче і розбиває все. так і воно стовче. І розіб'є як залізо, що все розбиває, як і решта царств, і це теж не встоїть. 41 41-й вірш. А що ти бачив? Ноги та пальці частиною з ганчарської глини, частиною заліза? До цієї миті ми бачили зворотний порядок. Тобто, весь час йшлося спочатку про залізо, потім про глину. Але тут зміна порядку, і ця зміна значима. Глина. тут використана інша фраза. До цієї миті використовувалося те саме слово, але тепер використовується слово яке означає гончарську глину. Це буквальне слово, яке означає ліпити, й означає воно, що сильна основа зможе бути змінена. А оскільки вона буде змінена, а ми побачимо, чому вона буде змінена, то й не встоїть. буде розділене царство. читаючи книги об'явлення, ми саме це й бачимо. Було десять царів, але три проминули, і в цьому четвертому поділ будинок розділився, і це кінець. А чому будинок розділився? Знову подивіться 41-й вірш. А що ти бачив ноги та пальці, частинно з ганчарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство яке? Що тут сказано? Поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глейкою глиною. Але в цьому разі вже не з гончарською глиною. Слово означає мокрою, або, як сказано в перекладі короля Якова, «рідкою». Ця рідина на поверхні глини і стає практично іншою субстанцією. Письмо каже тут, що глина буде розведеною в цьому сенс. 42-й вірш, а пальці нік з заліза, а частинно з глини, то й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. Отже, знову й знову ось що робить письмо. Воно каже, що є проблема з основою. і, хоча є в ній сила, але також є й глиняний аспект. основа буде змінена, розведена, стане ламливою, тобто буде зруйнована. Ось що каже письмо. насправді тут використане слово, значення якого не так ламливе як «Що це царство здасться, 43 43-й вірш. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою, або водянистою, або розведеною глиною? Це означає, що вони змішаються з чим? З людським насінням. і ось що кажуть тлумачі. Ми дивимося на основу, бачимо, що в ній є сила, але ось проблема. Змішання з чим з людським насінням саме з цієї причини ось що відкриває нам письмо? Що станеться з цим царством через людський вплив. Воно розділиться, основа стане неміцною, ламливою і в остаточному підсумку царство що зазнає поразки, чому через вади. Та недосконалость людських істот тому, перш ніж установити своє царство, що Бог робить спочатку? Писання навчає нас, що перш ніж установити царство, принести його з небес на землю, що треба зробити? Треба змінити людину, відкупити її. Треба, щоб людина мала характер царства. І ось чого не в змозі зробити сатана. Ми тут бачимо і розглядаємо Бувана. Тлумачення про цього Бувана показує, чому сатана не здобуде успіху. Відбувається боротьба. А за що вона точиться? За людей сатана хоче, щоб люди вклонялися йому. А Бог вимагає, щоб вони вклонялися йому. Але є різниця. Сатана намагається домогтися цього через підкуп, через обман, а Бог робить це на підставі істини, на підставі відкуплення, на підставі обітованого перетворення, в результаті якого ми станемо подібними до нього. і ось що відбувається. Подивіться кінець 43-го вірша. Тут сказано, вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. неможливо неможливо долучити людей до духовного без чого без відкуплення. Розумієте, сатана не обіцяє відкуплення. Бо він не може відкупити Чому Бог може відкупити ось ключ через любов? Так, бо бог полюбив світ, і як він відкупив, дав сина свого однорожденного. Ось проблема. Сатана віддавати не хоче. Він хоче одержувати. а Бог що дає Бог? Бог це Бог, який благословляє, відкуповує, і він віддав сина свого однорожденного, щоб його царство було встановлене. «І ми були в ньому. Сатана цього робити не хоче. а Бог хоче і зробив. тепер подивіться 44-й вірш. А за днів тих царів небесний бог поставить царство що навіки не зруйнується. за днів тих царів станеться ось що Прочитавши в книзі об'явлення. Ви побачите, що в 17 розділі сказано про звіра про звіра з сімома головами, і частина цього об'явлення в книзі об'явлення має ширше значення. починається з Єгипту та Асирії. раніше за Вавилон. Ми це побачимо пізніше. Коли просунемося далі в вивченні книги Даниїла, наприклад, у четвертому розділі цієї книги, ми побачимо, як розгортається історія про звіра, й читачеві відкриватимуться. Хто це та який він? Нам треба розуміти характер цього звіра, та те, що його характер протилежний Божому характеру. Ось чому це царство. Подивіться, де ми зупинилися, 44-й вірш. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. І те царство не буде віддане іншому народові. Є народ, і вони народ, царства. А про кого тут мова? Про Ізраїль, про синів юдеї. Про тих, хто хоче вихваляти Бога вклонятися йому. і тут сказано, що це царство не буде віддано іншому народу, але замість цього це царство потопче всі ці царства. Письмо каже, що воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Це царство потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти на віки. Це Боже царство, царство цього каменя, месії. Тепер подивіться 45-й вірш. У 45-му вірші сказано: бо ти. Бачив, що з гори відірвався камінь? Знову він каже про гору, про правління, про камінь, яким є месія. Йдеться про Боже царство, бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Ви помітили щось незвичайне? ми дивимося на текст і бачимо. Що щось стоїть поза порядком, а що глина? і ось ми повертаємося назад. Ми сказали про залізо, про мідь, про срібло та про золото. порядок зворотний. Даниїл перераховує з кінця до початку. проблема в тому, що глина має бути залізом. Але вона що перерахована після міді і перед сріблом та золотом вона поставлена всередину. яка мета цього? А мета показати нам через цю історію про імперію, яка постійно проявляє себе різними шляхами. в різних місцях. одначе це та сама імперія. вона завжди використовує що? Вона завжди намагається не використовувати невідкуплену людину. І з цієї причини імперія ця не буде квітучою. Вона не буде успішною, але вона буде зруйнована і далі. І ось середина 45-го вірша. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім. Це місце письма явно каже про те, що кажемо ми про останні дні. і Бог сповістив. Не Даниїл, а Бог сповістив цареві про майбутнє. Він каже а сонце й певний, і певна його розв'язка. Даниїл закінчує свою промову, і ось зверніть увагу на те, що відбувається. 46-й вірш Навахудоносор. Це великий цар раніше він названий царем над царями. І ось, почувши дві речі, сон та його роз'яснення, дані Даниїлові Богом, що він робить? Що ж, подивіться 46-й вірш. Тоді цар новохудоносар упав на своє обличчя й поклонився Даниїлові. з одного боку, це проблема, чи не так? Адже людина не повинна вклонятися людині, але не пропустіть те, чого письмо хоче нас навчити, і це те, що Даниїл в цьому уривку про образ месії Отже, письмо каже про те. Що месії слід уклонятися, і на не лише вклонився Даниїлові, але також звелів принести йому мінха та Кетора, тобто дари та любі пахощі. Ці прообрази підтверджують те, що месії вклонятимуться, 47-й вірш. Цар відповів Даниїлові та й сказав. Направду, що ваш Бог зверніть увагу. Він каже, ваш Бог, «Ваш множина, означає, що він каже не лише про Даниїла, але також про Хананію, Мішеля та Азарію. Про всіх чотирьох. він каже, Ваш Бог, маючи на увазі синів юдей, Бог, який приймає хвалу. Він каже в 47-му вірші: Направду, що ваш Бог це Бог над богами та пан над царями, і він відкриває таємниці, коли міг ти відкрити оцю таємницю. Цар каже тому ти й зміг відкрити цю таємницю. 48 48-й вірш. Тоді цар звеличив Даниїла Що це означає? Це термін звеличування але також і визнання. це означає, що цар Новохудоносор визнав Даниїла. він вирізнив його серед усіх решти вавилонських мудреців. Тоді цар звеличив Даниїла і дав йому численні дарунки і вчинив його. Паном над усім Вавилонським краєм і великим провідником над усіма Вавилонськими мудрецями отже, тепер Даниїл не лише був поміщений до групи мудреців, але також став лідером. Він став начальником над усіма ними. 49-й вірш. А Даниїл просив від царя. І він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, Мешаха та Авденего. А Даніїл був при царському дворі. Дозвольте мені поставити вам запитання. ви можете згадати ще когось, хто залишився при царському дворі? І це тільки одна людина, Мордихай. У книзі Естери між іншим, чому ця фраза тут, що він залишився при царському дворі, як і Мордихай, у тому, що якщо ви ретельно вивчали книгу Естери, наприкінці її ми бачимо, що Мордихай також про образ Месії, царя Месії, теж поставлений на високу посаду, щоб керувати всією імперією подивімося, що ж сталося в підсумку. Ми бачимо одне як підставу всього цього. Даниїл та ще три людини. Нікого з інших синів юдеї а тільки ці чотири людини Вони були розпізнані і звеличені Ким царем на і Новохудоносар був досить мудрим, щоб поставити їх над справами Вавилонського краю. Про скількох людей ми тут кажемо. Ми кажемо про чотирьох про Даниїла та трьох його друзів. І що вони зробили? Чому були розпізнані? Ось відповідь Бо вони не опоганилися, вони не асимілювалися. Вони були людьми, які вибрали Божі заповіді перш ніж переходити до наступного розділу, нам треба відповісти на запитання про характер цих чотирьох людей. Бо будуть ті, хто скаже, ну так Даніїл попросив дозволу не опоганювати себе некошерною їжею. і одержав його. Але що, якби начальник євнухів сказав ні, дебуцені, Даніїле Ось що звелів цар. Ось що він наказав мені давати вам. Якщо ти не їстимеш, якщо не підкоришся, якщо не зміниш свої звички, не залишиш те, чого навчилися в Ізраїлі, не забувай ти вже не в Ізраїлі. Ти в Вавилоні, а тому облиш це все? Відмовся і стань вірним вавилонській культурі. Вірним вавилонським звичаєм. Сказав би Даниїл та його друзі. Пробачте, так ми попросили дозволу, але якщо його не дали, свою віру ми не залишимо. Відповіді на це запитання, ми не знаємо. бо вони не потрапили в таку ситуацію. Чому? Бо Бог дав їм прихильність, благодать та милість перед рішенням будуть вони слухняні чи ні. Вони сказали, ми просимо, дозволь нам їсти оце. І оскільки та сторона погодилася, їм був даний дозвіл, ми не знаємо, що вони робили, б, якби дозвіл не був даний. А це важливе запитання на нього ми одержимо відповідь, коли перейдемо до третього розділу? Ми відповімо на запитання «І ось яке? Знаєте, одна справа спитати можна мені? і коли вам сказали ні, ви сказали ну гаразд і підкорилися. Але чи ці речі такі важливі для вас, що ви готові за них померти? Ви готові пожертвувати життям, щоб не підкурятися поганським принципам? Чи готові ви зайняти таку позицію? Чи готові ви проявити таку слухняність Богові? Є такі, хто скаже, що будь-яка влада від Бога, і тому Бог хоче, щоб ми завжди за будь-яких обставин були слухняні владі? це неправильне твердження. Це хибне розуміння тринадцятого розділу послання до римлян. Тринадцятий розділ послання до римлян каже про таку владу, представники якої носять зброю заради добра, карають тих, хто чинить зло, і нагороджують тих, хто робить добро. Але якщо влада інша. І там, де наша віра та влада не збігаються, ми маємо бути добрими громадянами. насправді найкращими громадянами. але коли й цей принцип для останніх часів ми маємо обов'язково засвоїти. Коли Божі закони та закони влади вступають у протиріччя, що ми маємо зробити? Ми маємо слухатися Бога. Хоч би якими були наслідки? хоч би яке загрожувало покарання, хоч би через що довелося пройти навіть якщо доведеться померти, то й що? Якщо ви втратите життя в цьому світі. Не так це багато й важить, якщо ви маєте вічне життя. Це життя лише пара, як каже Яків. ви народжуєтеся? Життя пролітає як день і помираєте. Проживши 80, 90 років, скільки вам відведено, але це ніщо в порівнянні з вічністю. І ми в третьому розділі, який почнемо вивчати наступного тижня, удержимо відповідь через реальні події, відповідь на запитання. Що зроблять ці три людини? Шадрах, Мишах та Авденего. Що вони зроблять, потрапивши в ситуацію, коли цар каже Слухайте мені однаково, що каже ваш Бог, ви маєте зробити те, що кажу я. А як би ви відповіли, б? як повелися б в таких обставинах? Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!